Підготовча депутатська група визначилася із керівниками парламентських комітетів. Про це за підсумками засідання повідомив голова групи та лідер партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. Більше знає кореспондент «П'ятого» Петро Троць. Він відстежував це засідання, зараз з нами на зв'язку. Отже, Петре, вітаю тобі слово. То як же ж розподілили між собою комітети парламентарі майбутні, ну і зрештою, які, можливо, ще рішення були ухвалені? Так, Яно, два дні в стінах Верховної Ради працювала підготовча депутатська група, яка готувала певні умови, за якими буде Верховна Рада функціонувати, наступна Верховна Рада наступного скликання. Були там різноманітні питання, починаючи від того, в яких приміщеннях будуть працювати фракції, і закінчуючи тим, чи запрошувати на перше святкове засідання колишнього спікера Верховної Ради часів президентства Віктора Януковича Володимира Рибака. Його, врешті-решт, спочатку не було в списку запрошених, потім вирішили сьогодні запросити. Так само сьогодні обговорювали і питання розподілу комітетів і місць по комітетах. І, врешті-решт, Дмитро Разумков, представник партії «Слуга народу», який голував на цьому засіданні, виявився задоволений роботою, яку провели народні депутати. Пропоную послухати його слова. Ми сьогодні погодили кількісний склад комітетів. Завтра до 2-ї години дня всі політичні сили вже нададуть остаточний перелік персоналів, які будуть працювати в тих чи інших комітетах Верховної Ради 9-го скликання. Так само ми сьогодні погодили кандидатури на керівні посади в комітетах Верховної Ради України. І мені здається, що ми пройшли це питання досить швидко, всього за два дні. Більше двох десятків комітетів є у Верховній Раді. Більше двох десятків комітетів є у Верховній Раді. Не всі представники виборчих партій, які прийшли до парламенту, виявилися задоволеними. Утім, окремі з них були, врешті-решт, назвали результати розподілу прийнятними. Зокрема, наприклад, опозиційна платформа «За життя», яка отримала, мабуть, одну з найскандальніших призначень. Комітет «Свобода слова», з питань «Свобода слова» очолив Нестор Шуфрич. Пропоную послухати слова Вадима Рабиновича, представника опозиційної платформи «За життя». Мы постарались максимально сделать так, чтобы интересы наших избирателей могли защищать во всех абсолютно комитетах. Поэтому наши люди находятся в каждом комитете Верховной Рады. Что касается единственного главы комитета, который мы получили, это глава «Свободы слова» Нестор Иванович Шуфрич. Он будет от нашей партии руководителем этого комитета. А ось хто точно не виявився незадоволеним, це представники партії «Європейська солідарність». Вони отримали всього 4 місця. І Ірина Геращенко, представниця цієї партії, сказала, що заявила взагалі, що існують чорні списки на депутатів цієї партії, яких не пускали до комітетів. Пропоную послухати її слова і статистику по розподілу комітетів у Верховній Раді. Наступні цифри, які говорять самі за себе, хто ж в Верховній Раді України 9-го скликання є опозицією. «Слуга народу», згідно цих розподілів, отримала близько 70 посад, «Опозиційна платформа за життя» 15 посад, «Батьківщина» 14 посад, «Голос» на 20 депутатів 13 посад, позафракційні, які, не знаєте, називають себе чомусь опозицією, 10 посад, і «Європейська солідарність» 4 посади. При цьому «Європейська солідарність» єдина голосувала проти такого розподілу. Мова йде про, по суті, скасування контрольної, контролюючої функції опозиції. Завтра у Верховній Раді в 12-й годині знову збереться депутатська група, і підготовча депутатська група в 13-й годині буде загальне зібрання, і вони допрацьовуватимуть ці питання, які ще не вирішені, зокрема, називатимуть окремі імена, які ще невідомо, які представники будуть від партії по певних комітетах. Студія.